Серхіо Рамос. Він же Вася. Добрий день. А впізнав тебе, думав, перелякався. Ну? Трікова ще є? Сьогодні є? Презентація, да, вертайся, получиш. Щось. Да. Я біля Васи поставимо. Да, будемо трико сьогодні своє покажу Васіна. Васі без розпознавательних знаків трико. Ну, так, поміряв би, так, прийшов би. Ну, забереш Шабурова, Шабуров тобі під доверенность, паспорт візьмеш, ну, щоб ідентифікував. У мене права є. Права? Пойдуть? Так, да, по фотографії, щоб. Ну, ні, ну, положено. А там розмір біцепса записано. Ну, ну перше він діл. Переміряє біцепс, рост 200, коротше, це видасть трико тобі. Ну. Коли будеш йти ще раз? Ну, в п'ятницю, по-моєму. Ну, забереш п'ятницю. Все, я на тренування. Все.